Ксенія Мороз працює медсестрою у лікарні. Та окрім Дня медика, має ще одне професійне свято – День вишивальниці. Майстриня – одна з тих, хто відроджує автентичні узори для вишивки та створює унікальні вишиванки. Щось таке сталося, да, як і у нас у всіх, мабуть, і подія наша, да, війна, яка змусила звернутися, да, до своїх корінь, вивчити мову. І якось так життя підвело мене до вишивки. Відкопала те українське коріння, жартує Ксенія, і вже не може зупинитись. У будь-яку вільну хвилинку бере голку, нитки і починає вишивати. Я знаходжу свої тематичні, наші українські традиційні техніки, вишивки людей, які цим займаються. І я з ними спілкуюся, я дивлюся на їх роботи. І це виходить саме наше автентичне. Кожен регіон України, розповідає майстриня, у вишивці має особливості. Десь переважають геометричні фігури, як, приміром, на Київщині, чи рослинні орнаменти, як на Запоріжжі. Різнилась і кольорова гама – від традиційної червоно-чорної до вишивки білим по білому. Ксенія каже, залюбки вивчає автентичні узори та відтворює це у своїх роботах. Вона повністю така сама, яка вона була чернігівська там 800-х років. Вона не змінена. Створює вишиванки Ксенія як для дорослих, так і для дітей. На одну витрачає щонайменше місяць, а іноді є півроку. Мовляв, кожен узор – це справжнє мистецтво. До того ж, і технік, і варіантів оздоблення безліч. Ось він, і ось він з цього боку. Лиштва двобічна, вона з двох боків однакова. В офіс чи на урочистий захід, до кросівок чи разом з джинсами. Вишиванка підійде до усього, переконана майстриня. От дивіться, люди, як це можливо міксувати, да? Як це взагалі можливо, як це не страшно, як за вас там не заклюють майстрині, там, да? Дивіться, будь ласка. Поділитися своїм баченням автентичних вишиванок з якомога більшою кількістю людей Ксенія планує вже найближчим часом. Зараз я хочу просто створити колекцію, да? Як всі колекції, є 10 суконь, і з них можна робити вже копії. Мирослава Бондаренко, Ігор Бахіркін, ТВ5.